Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Срабун. Дивіться у випуску. У Козівському та Бережанському районах лабораторно підтвердили перші випадки коронавірусу. Монастирський район, у якому найбільше в області хворих на COVID-19, отримав 100 захисних костюмів, 380 масок і 200 експрес-тестів. 30 відсмоктувачів рідини з легень для лікування пацієнтів з коронавірусом отримала Тернопільська лікарня швидкої допомоги. Також 5 таких апаратів передали з Бараській районній лікарні. 5 із 7 народних депутатів від Тернопільщини проголосували за ринок землі. 80 кондукторів Тернопіль-Електротрансу їздять спецрейсами в захисних костюмах. У 10 людей з Монастирського району сьогодні лабораторно підтвердили коронавірус. Про це повідомив заступник керівника районного штабу боротьби з коронавірусом Павло Дронь. За його словами, там на сьогодні 68 осіб інфіковані COVID-19, 29 із них – медики. Павло Дронь розповів, в якому стані люди, які захворіли, а також якого обладнання не вистачає в Монастирській районній лікарні. В районному госпіталі госпіталізовано 14 осіб. 4 з яких перебувають у важкій формі і 10 мають середню тяжкість перебігу хвороби. У Тернопільській лікарні госпіталізовано 8 осіб, 3 з яких мають середню форму і 5 легка форма. Всі решта інфіковані коронавірусом COVID-19 зараз на самоізоляції. Вони почувають себе нормально, вони під наглядом сімейних лікарів. Дітки всі, які 5 мають плюс на коронавірус, почувають себе добре. В більшості, майже усіх, немає навіть симптомів. Найгострішою нашою проблемою, потребою це є пробірки та шпателі для того, щоб забирати аналізи, зразки для аналізів, для лабораторного підтвердження. У нас є 300 швидких тестів, однак вони не можуть дати 100% результату, тому ми хочемо всіх протестувати лабораторно. Ми визначили коло осіб, контактних осіб, які були в контакті з інфікованими, і таких є біля 300, і теж необхідно зробити ці аналізи, однак найбільша проблема є пробірки. Сьогодні відбулася відеонарада із головою ОДА. Він дав доручення членам обласного штабу, ряд доручень. Нам зараз вже поступило цілий ряд захисних засобів, а також будуть працювати над пошуком пробірок, яких нам потрібно мінімум 600 та 300 шпателів для того, аби всіх контактних ми могли обстежити. Нагадаю, першою на Тернопільщині на коронавірус 12 березня захворіла медсестра з Монастирського району. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Заступник керівника районного штабу боротьби з коронавірусом Павло Дронь розповів, що спочатку в жінки діагностували грип типу А. Її госпіталізували до Монастирської райлікарні та лікували від грипу. Так, за словами Павла Дроня, могли заразитися медики цієї лікарні. Тест на коронавірус лабораторно провели після того, коли стан жінки погіршився. Підтвердили коронавірус 26 березня. В обласному лабораторному центрі про нові випадки коронавірусу на Монастирищині поки що не повідомляють. Нагадаю, вчора COVID-19 лабораторно підтвердили в родини з Козови. Також перший випадок зафіксували в Бережанському районі. Про це розповіла завідувачка відділу обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. 5 випадків позитивних – це були Козівський район. Це домашнє вогнище, повністю вся сім'я захворіла на COVID-19. Результати ми передаємо на лікувальну мережу, тобто або на сімейного лікаря, або лікувальний заклад, якщо вони знаходяться на стаціонарному лікуванні. Відповідно, уточнюється діагноз, хворих лікують. Ми продовжуємо працювати по домашньому вогнищу або за місцем роботи. Тобто збираємо контактних. Двоє було на стаціонарному лікуванні, троє осіб на самоізоляції. У місті
Двомісячної дитини з ЧУМ ще не COVID-19 не підтвердили. Вона одужала. Сьогодні її виписали з Тернопільської міської дитячої лікарні. Про це розповів директор медзакладу Андрій Артемович. За його словами, коронавірус вчора ввечері підтвердили в матері півторарічної дитини з села Лідихів Кременецького району. Вона разом з дитиною перебуває в реанімаційному відділенні лікарні. Стан ще 4 дітей з діагнозом COVID-19, які лікуються в цьому медзакладі, покращився. Дітям надають інтенсивну терапію та кисневу підтримку, але без апаратів штучної вентиляції легень, каже Андрій Артемович. У Тернопільській міській дитячій лікарні перебуває 7 пацієнтів з підтвердженим COVID-19. В інфекційному відділенні 11-річна дитина та її мати з Монастирського району, ще 2 дітей 13 та 14 років та їхня мати теж з Монастирського району. Стан усіх пацієнтів, які в нас є, стабілізований, позитивний динамік. Наскільки я знаю, вони є задоволені тим лікуванням, яке відбувається. Місячна дитина, яка знаходилась у нас на лікуванні, одужала, виписана додому. Півторарічна дитина, динаміка позитивна. Практично лікування в реанімації закінчується, вона буде найближчим часом переведена у звичайне інфекційне відділення. За минулу добу не було ні у кого в дітей підтверджено COVID-19, підтверджено лише в одного із дорослих. На сьогодні ми маємо повне забезпечення ліків, маємо повне забезпечення всього захисного спорядження. Продовжується накопичення того, що нам буде необхідно, якби було пацієнтів більше. У разі потреби може бути розгорнуто до 200 ліжок для надання допомоги діткам, хворих на COVID-19. Зазначив, півторарічної дитини з Кременецького району діагностували COVID-19 27 березня. Тоді її з пневмонією госпіталізували в інфекційне реанімаційне відділення міської дитячої лікарні. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, ймовірно, інфікував дитину її батько. Поліцейські з'ясували, що з Польщі повернувся брат батька, який проживає в іншому селі. Батько дитини відвідував родича, але сам дядько не контактував з дитиною та після повернення за кордону нікуди з будинку не виходив. Наразі всі, хто проживав з дитиною вдома на самоізоляції. Батько кримінальної відповідальності не нестиме, каже Сергій Крета. 3 дітей з Монастирського району, які захворіли на COVID-19, госпіталізували 25 та 26 березня, розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19 годину на коронавірус захворіли 803 650 людей з 179 країнах світу. Видужали 172 772 людини, померли 39 033 особи. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 101 739 людей. Там видужали 14 620 осіб, померли 11 591 людина. В Україні 549 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 13 летальних, 8 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. Їх ви бачите на екрані. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили в таких районах. Їх ви теж бачите на екрані. ...840 захисних костюмів, 6 тисяч масок різних рівнів захисту, пульсоксиметри, ендотрахіальні трубки, бахіли, шапочки та одноразові рукавиці сьогодні отримали 24 лікувальних заклади області. Це все надало Міністерство охорони здоров'я України, каже головна санітарна лікарка Тернопільської області Оксана Чайчук. За її словами, 100 захисних костюмів, 380 масок і 200 експрес-тестів отримали монастирські медики. Абсолютно всі районні лікарні отримали відділи швидкої допомоги, екстреної, вірніше, отримали міські лікарні, де будуть госпіталізуватися і госпіталізуються ковід-хворі, це лікарня швидкої допомоги, міська дитяча лікарня, обласна лікарня, всі лікарні отримали, розподілили. Самі райони приїжджають, забирають. Там залишилося обмаль кілька районів, які не приїхали, я думаю, що вони завтра доїдуть і заберуть. Ми видали на Монастирський, на Заліщицький район, ми дали по 100 костюмів на Заліщики, 100 костюмів на Монастирський, дали там в більшій кількості як бахіл, так рукавиць, так і респіраторів. 380 респіраторів, якщо не помиляюся, на Монастирський дали і ще додали їм швидкі тести. Знову очікуємо такий самий гуманітарний груз і знову будемо розподіляти по лікарнях, тобто потрошки
не багато, але потрошки ми все-таки десь допомагаємо. Одна з лікарень Тернополя, якій передали засоби індивідуального захисту, міська дитяча лікарня. Допомогу отримує старша медсестра приймально-діагностичного відділення Галина Манджул. Нам потрібна велика кількість медичних рукавичок, які необхідні для захисту медичних працівників. Різні розміри, маски є різних видів. Отаку звичайно, кожні 2 години. Маску-респіратор 6 годин ми використовуємо, міняємо відповідно. Нагадаю, 24 березня на Тернопільщину привезли 18 тест-систем для лабораторного підтвердження коронавірусу. Ними можна обстежити 1800 осіб. Це державна допомога, повідомила головна санітарна лікарка Тернопільської області Оксана Чайчук. За її словами, тести з Китаю. Також тоді надійшли 5 тисяч швидких тестів, понад 5 тисяч масок і 270 захисних костюмів. 30 відсмоктувачів рідини з легень для лікування пацієнтів з коронавірусом отримала Тернопільська лікарня швидкої допомоги. Їх для лікарні купили благодійники. Про це повідомив начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. За його словами, також 5 таких апаратів передали з Бараській районній лікарні. Це переносний медичний відсмоктувач. Апарат призначений для надання невідкладної допомоги пацієнтам, у легенях яких накопичується рідина, каже лікар-анестезіолог реанімаційного відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги Юрій Кусель. Зокрема, ті відсмоктувачі є доволі потужними і зручними в користуванні тільки через те, що вони знаходяться на коліщатках, вони мають 2 ємності для секрету. Використовуються вони у всіх вікових групах пацієнтів і в обов'язковому порядку повинні бути біля кожного ліжка пацієнта, в залежності від того, скільки ліжок має відділення. Якщо це 30 ліжок, значить 30 відсмоктувачів біля кожного ліжка. Відсмоктувачі розмістять у реанімаційному та інфекційному відділеннях лікарні швидкої допомоги. Директор цього медзакладу Ярослав Чайківський розповів, яке ще обладнання потрібне для лікування хворих з діагнозом COVID-19 та яке в лікарні вже є. Крім апаратів штучної вентиляції, необхідно було, і ми вже на сьогоднішній день придбали, це переносний рентген-апарат, який стоїть в інфекційному відділенні, вже працює. Крім рентген-апарату, ще треба було нам кисневі концентратори, відсмоктувачі, ну і інше, там будемо казати, дрібніше медичне обладнання. За останній тиждень тернополяни, окрім відсмоктувачів, передали лікарні швидкої допомоги 5 апаратів штучної вентиляції легень. Ще один придбали за гроші з бюджету Тернопільської громади. 2 були в лікарні. Загалом у лікарні тепер є 8 апаратів штучної вентиляції легень. Список медичного обладнання, яке потрібне лікарні, медики передають міській раді, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. Перелік предметів захисту, перелік медикаментів, перелік обладнання дають безпосередньо головні лікарі, лікарі тих лікарень, які займаються лікуванням. Сьогодні ми передали для лікарень міста Тернополя відсмоктувачі, які призначили того, щоб витягувати з легень то, що є лишнє. Працювати з цим можуть спеціальні бригади анестезіологів. Відповідно, це обладнання ми придбали за кошти благодійників, оскільки купити його по перерахунку за бюджетні кошти ми не могли ніде, і постачальник відмовлялись продавати. 5 відсмоктувачів забрали медики з Бараської центральної районної лікарні, каже виконувач обов'язків директора цього медзакладу Валерій Суконник. За його словами, щоб відсмоктувачі передали до Збаража, захотіли благодійники. Основ десь так і захисні костюми, і це для персоналу захисту ніби поки що на цей час є. Якщо будуть поодинокі випадки, то, думаю, раду дамо. От, ну а як будуть тяжкі, складні, то ж там ще треба звичайну апаратуру. Хоча ми маємо 2 апарати штучної вентиляції легень, 2 апарати, які можна використовувати. У нас їх більше, але такі, які можна використовувати в цьому захворюванні, тільки 2. Надіємося ще одного отримати, ще монітори. От благодійники нам допомагають. У Тернополі ввели додаткові обмеження на час дії карантину. Заборонили збиратися групами більше 2 осіб, якщо це не сім'я. Також винятком є працівники державних, правоохоронних органів, органів місцевого самоврядування та ремонтних бригад, які працюватимуть в парках. Таке рішення прийняли на засіданні міського оперативного штабу боротьби з коронавірусом, повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. Заборонили перебувати на вулицях дітям до 14 років без супроводу дорослих, а також дітям від 14 до 18 років без відома батьків чи опікунів. Управлінню розвитку спорту та фізичної культури доручили закрити всі спортивні майданчики, на яких є огорожі, каже Мар'яна Зварич. П'ятеро із 7 народних депутатів від Тернопільщини проголосували за ринок землі. Це Ігор Васильєв, Володимир Гевко, Андрій Богданець та Людмила Марченко з фракції «Слуга народу», також Микола Люшняк з депутатської групи «Довіра». Іван Калаур зі «Слуги народу» та Іван Чайківський з депутатської групи «За майбутнє» на засіданні не були.
Закон про запровадження ринку землі сільськогосподарського призначення Верховна Рада ухвалила вночі. Загалом за проголосували 259 народних депутатів. Що передбачає цей закон і коли ринок землі в Україні запрацює, дивіться. Шановні колеги, ми переходимо до фінального голосування. Я ставлю на голосування прийняття в другому читанні. Земельна ніч в парламенті. Народні депутати від фракції «Опозиційна платформа за життя» заблокували трибуну Верховної Ради під час голосування закону про землю. За кілька годин депутати розглянули близько 700 правок. 259 народних депутатів натиснули так. Ринок землі відкрили. 259! Рішення прийнято! За проголосували фракції «Слуга народу», нардепи віддали 206 голосів. Підтримали фракції «Голос». 23 голоси за ринок землі віддали депутати від фракції «Європейська солідарність», «Голос» – 13, «Довіра» – 12, позафракційні – 5. Не підтримали закон депутатська група «За майбутнє», фракції «Опозиційна платформа за життя» та «Батьківщина». Всі аграрні асоціації виступили проти цього закону. 466 громад виступили проти того, щоб приймали цей закон. Як ви вважаєте, вночі з таким протестом народу могло бути щось добре? Ні, нічого. Тому що в цьому законі залишилося, що володіти українською землею можуть іноземні банки. Це означає, що президент України Зеленський кинув українську землю на спекулятивний ринок і трохи прикрився фермерами. За законом, ринок землі має запрацювати 1 липня 2021 року замість 1 жовтня 2020. Фізичні особи зможуть купити не більше 100 гектарів землі в одні руки. Із 2024 року юридичні особи – до 10 тисяч гектарів. Продавати ділянки зможуть пайовики, а державні і комунальні землі продавати заборонено. Для іноземців купівля землі буде можливою після проведення референдуму. Підкреслюю, з 1 липня ринок відкривається виключно для фізичних осіб, громадян України, які можуть вільно купити чи продати свій земельний пай загальною площею до 100 гектар разом. Ми повністю за ініціативою президента України Володимира Зеленського виключили державну землю та комунальну землю з цієї реформи, і вона продаватись не буде. Мова йде виключно про ті паї, які люди вже мають, і вони зараз можуть ними вільно розпоряджуватись. Ціна на продаж землі не може бути нижчою від її оціночної вартості. Ціна за гектар землі може коливатись від $1000, розповів голова Асоціації вільних землевласників Дмитро Ливч. В даний момент часу немає ринкової ціни землі. Є нормативно-грошова оцінка на рівні близько $1200-$1500 за один гектар. Вартість української землі після відкриття ринку буде зростати, але не так швидко, як в умовах ліберального ринку. Тобто темпи зростання вартості української землі буде складати 10-15% щороку. В умовах стримування попиту зі сторони юридичних осіб, а також інших контрагентів з іноземних країн. Відкриття ринку землі – це одна із умов Міжнародного валютного фонду для продовження співпраці з Україною і надання нового траншу допомоги. Влада Прізова, новини на Суспільному. 80 кондукторів Тернопіль-Електротрансу їздять спецрейсами в захисних костюмах. Про це розповіла працівниця цього підприємства Євгенія Максимлюк. За її словами, костюмів є 86. 46 закупила Тернопільська міська рада і ще 40 – Тернопіль-Електротранс. Також працівникам видають рукавички та маски. Як готуються до виїзду на рейс кондуктори, бачила Діана Ярошенко. О 16-й кондуктори вдягають маски та костюми, миють руки антисептиками. Костюми багаторазові. Свій костюм пере сама, каже кондукторка Наталія Буцік. Замочуємо. Ну, дезінфектор, так. Я розможу білизну, замочую і це стираю. Ну, було раз колись епідемія така теж, я з 1996 року. Теж давали нам маски, ми теж ходили. Ну, в такому ще ми ще не ходили. На підприємстві є 109 кондукторів, зараз працює 80. Інші на самоізоляції, 4 квітня вони поміняються. Для них також замовили костюми і пошили близько 2000 марлевих масок, розповіла начальниця відділу збору виручки Тернопіль-Електротрансу Євгенія Максимлюк. Ми теж
такій небезпеці. Ми щодня спілкуємося з пасажирами, кондуктора беруть гроші, кондуктора беруть карточки, їздять. Вони не знають, з ким вони спілкуються, що вони перевозять, кого вони перевозять, яких людей, хворих, здорових, ми цього не знаємо. У нас зранку вони проходять спецмедогляд, лікар міряє температуру, хто скаржиться чи кашель, ми до роботи не допускаємо. Ну, тисту само свою. На даний час нас цікавить саме більша температура. Саме болюче таке наше питання. На тому списку ми видаємо пов'язки марливі, видаємо свіжі. І відмічаємо, щоб когось не пропустити, щоб хтось, бо приїхали розвозкою, вони спішать, щоб хтось не цього. Ми за тим стежимо, ми відмічаємо і питаємо, то маєш, не забув то-то. І люди готові. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 15 дитячих майданчиків Тернополя сьогодні обклеїли стрейч-плівками. За словами директора приватного підприємства «Східний масив» Михайла Древоріза, роблять це, щоб діти не гралися на них під час карантину. Також дитячі майданчики продезінфікували. Це дитячий майданчик біля житлового будинку на проспекті Степана Бандери, 92. Працівниці підприємства «Східний масив» обклеюють дитячу гірку плівкою та листівками з написом, що гратися тут під час карантину заборонено. Оклеюємо дитячі майданчики, щоб люди бачили, не пускали дітей, щоб не лізли. Тут скупчення може бути всякої інфекції, одним словом, щоб люди застерегти людей. Після цього дитячий майданчик дезінфікують розпилювачем. Дезінфікуємо спеціальним розчином біохімхлор для того, щоб вбити дану інфекцію. Директор підприємства «Східний масив» Михайло Дереворіз розповів. Наші працівники сьогодні встановлюють оголошення про те, що заборонено користуватися дитячими майданчиками, а також огороджують спеціальними плівками, такими, крім цього, огороджуючими плівками. Ну, для безпеки дітей. На цих роботах задіяно 5 майстрів дільниць, а також 45 двірників, які в нас працюють, обслуговують будинки. Прийняли рішення придбати отакі плівки, обмотати їх, огородити. І я думаю, що зрозуміло, кожна мама не буде вже в такому випадку пускати дітей на дитячий майданчик. І як ми сьогодні бачимо, взагалі жодних дітей немає. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Загалом у Тернополі 750 дитячих майданчиків, розповіла речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Їх всіх обклеїть стрічками. За її словами, заблокувати доступ до них вирішили 30 березня під час засідання Тернопільського штабу боротьби з коронавірусом. Таке рішення прийняли через те, що тернополяни не дотримуються заборони відвідувати ці майданчики під час карантину. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.